На Смолянському військовому кладовищі Житомира сьогодні, 17 червня, попрощалися із загиблим військовослужбовцем-десантником Миколою Науменком. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України чоловік захищав кордони нашої держави. Він загинув 10 червня на сході України, виконуючи бойове завдання. Сьогодні Житомирська міська територіальна громада прощається із нашим захисником, військовослужбовцем, з нашим десантником Науменком Миколою Миколаєвичем, який віддав своє життя за Україну і загинув на східних рубежах нашої України 10 червня цього року. І ми знаємо, що жодна смерть нашого захисника, жодна смерть людини цивільної не є марною. І перемога буде за Україною, тому що ми є єдині, ми єдина нація, ми єдина країна, ми єдиний народ, і все буде Україна.